Ми молилися. Хмельничанці Ганні Крученко скоро 97 років. Жінка пережила Другу світову війну. Тоді ще молодою допомагала своїм захисникам, які відбивали наступ нацистів. Чим допомагали, чим могли. Їсти, що бачили, то відро картошки зварив і поїли самі. І хлопцям ще поніс. Ганна Крученко народилася на Хмельниччині. Жінка допомагає українським захисникам вже 8 років з початку війни на Сході. Віддає гроші з пенсії. Після повномасштабного вторгнення Росії продовжує допомагати українській армії, розповідає донька Ганни, теж волонтерка Ліна Благовісна. Вона підтримувала раз і то, що молитви писала. Я там, допустим, передаю передачу, вона писала молитви туди. Тоді, значить, і гроші там, завжди в неї були гроші в кармані, і це вона доставала все, і, значить, обов'язково в руки вона повинна дати гроші. Ганна роздивляється старі фото, на них вже покійний чоловік Іван Крученко. Він, розповідає донька Ліна Благовісна, мав багато медалей за боротьбу з окупантами у Другій світовій війні. Ну, він же був командиром розвідроти і, каже, йшли на пролом. І то він ні одного ранення не мав. Ганна Крученко каже, чоловікові після війни пропонували жити за кордоном, проте він залишився в Україні. Були хлопці та й вже, давай поїдемо, нам там видадуть. А він каже, я нікуди з свого города не піду. Я горжуся, що в нас така армія. І я горжуся, що Україна. На передову для українських військових пече випічку донька Ганни Крученко Ліна Благовісна. Пирожки, які хочеш, якого хоч калібра, які хочеш, то вже 100 пирожків, це в мене як закон. Найбільше полюбили пирожки з горохом і з чесниковою заправкою, і з такими з вишнями, там, такий солоденький. Ганна Крученко – мати 4 доньок, 6 внуків та 3 правнуків. Жінка каже, з чоловіком навчали своїх нащадків допомагати один одному. У мене діти всі вивчені, грамотні, і я дуже горжуся своїми дітьми. Онучка Ганни Крученко також волонтерка Анна Ісламова. Жінка збирає допомогу на фронт для українських військових. Це й медикаменти, їжа довготривалого зберігання, одяг для захисників. От мої куми виготовляють одні термобілизну, ми передаємо теж це все на фронт. Хтось може в'язати носки теплі, от з ярмолинців теж в'яжуть, передавали. Чобітки виготовили, такі близько 1200 пар, буквально за 2 дні. Тушонка, консерви, сало, їжа. Анна Ісламова розповідає, на фронт українським захисникам передають також малюнки дітей, які через війну змушені були покинути свої домівки. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.